Як одягнути кисневу маску та уникнути вогню? Рятувальники для львівських школярів провели майстер-клас із безпеки під час пожежі. Такі практичні заняття дуже ефективні, стверджують рятувальники. Діти, які мали б засвоювати матеріал з підручника, натомість мають змогу поспілкуватися з пожежниками, одягнути їхню форму та побувати у машині МНС. Відбулося практичне ознайомче заняття з школярами 62-ї школи міста Львова. Зокрема, сьогодні на занятті ми привезли сюди спеціальний автомобіль першої допомоги і ознайомили школярів з основним пожежотехнічним обладнанням.